Доброго дня. Зараз є дуже непрості часи. Але слава про те, як мешканці Маріуполя готові боронити своє місто, сьогодні йде по всьому світові. Як ви продемонстрували, що таке шана і повага до міста, до українського прапору, до української держави, як ви вишукувалися і сьогодні продемонстрували, що цю нашу землю ми нікому віддавати не збираємося, зараз потужний голос Маріуполя почув весь світ. Я повернувся щойно позавчора з Британії, Маріуполь звучав в кожному третьому виступі. Весь світ дивиться зараз, як наша держава, місто, громадяни України забезпечать безпеку Маріуполя. Весь світ дивився, як багатокілометрові прапори мешканці Маріуполя тримали вздовж доріг для того, щоб продемонструвати, це наша земля. Це наше місто. Це місто буде, є, буде українським. Я не маю жодного сумніву. Ми переможемо. Бо з нами правда. Бо з нами Господь Бог. Бо ми прагнемо миру, спокою, стабільності, щоб працювали заводи, щоб вироблялася продукція, щоб відбудовувалася інфраструктура. Щоб діти 1 вересня пішли в школу, і як би не хотіли зірвати вони цей процес, в Маріуполі діти в школу пішли. І будуть ходити. І сьогодні, коли на оголошенні обласної державної адміністрації з'явилося повідомлення, що Порошенко їде в Маріуполь, у нас одразу вже прийшло перехоплення нашої розвідки. Дали вони, що Порошенко приїде о 13:30, хоча з самого початку ми знали, що наша зустріч відбудеться в цей час. І рівно о 13:30 почався обстріл блокпостів. Думали, залякають. Та ніхто їх не боїться. Бо нас багато, і з нами велика, вільнолюбива країна. Україна, яку ми всі дуже любимо. І яку ми будемо боронити. І задля миру, в якій ми будемо робити все можливе. В тому числі і наша з вами зустріч продемонструє три важливих речі. Річ перша. Ми здатні захистити свою державу. Річ друга. Народ любить своє місто, любить свою країну, і Маріуполь є Україна. Річ третя. Ми нікого не боїмося. І тільки об'єднання цих трьох речей здатно продемонструвати, що, друзі, сьогодні боротьба за мир, і я буду робити все можливе для того, щоб мир зберегти. Можу відкрити таємницю. Через 1,5 години з Маріуполя в мене відбудеться зараз розмова з президентом Російської Федерації Путіним. Звідси. Для того, щоб донести і передати той дух Маріуполя. Що ми боремося за мир, ми не дамо принести війну, ми є сильні, і ми зупинили підступні плани танкових ударів по Маріуполю, які мають бути розгорнуті аж до Криму. Ми це зупинили і не дамо далі рухатися. Передові блокпости будуть попереджати по будь-який рух, і в режимі високої боєготовності буде нанесено ворогу смертельне враження. Але головний ресурс, яким ми боронимо країну і боронимо місто, це є люди. І подивитися, з якою шаною і повагою сьогодні ставляться мешканці Маріуполя до підрозділів Нацгвардії,
до батальйону «Азов», до підрозділів Збройних сил. Ці підрозділи кажуть: слухайте, ви можете нас знімати вже з харчового довольства, бо маріупольці нас годують краще за будь-яку службу тилу військових сил. Дякую вам за це. Бо це правильне ставлення свого народу до своєї армії. Бо ті, хто сьогодні зброю в руках боронять державу, знають, кого вони боронять. Відчувають їх підтримку, їх тепло, повагу і шану. І з таким відчуттям легко йти в бій.